Важливо, що сьогодні ви особисто і не один зі своєю командою були в Бородянці і на власні очі побачили, що там відбувалося, що там зробили окупанти. Це важливий політичний сигнал підтримки. Ми домовилися, що Україна та Європейський Союз будуть тісно співпрацювати для розслідування цих злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Маріуполь і маріупольці. От можемо подивитися, оце воронка від цієї бомби. Бомба знешкоджена. Поїхали. Ну, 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 ну